Доброго ранку. На годинок у 7:30, тож ми розпочинаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до подій. З початку року на Миколаївщині на 33% збільшилась кількість алко- та наркозалежних. Про це повідомив заступник головного лікаря обласного наркологічного диспансеру. Скільки жителів області страждає згубними звичками і чи можливо їх позбутись назавжди? Розкажуть наші журналісти, які побували в одному з реабілітаційних центрів міста. Улица научила. Друзья, первый раз попробовал тоже там в клубах, все начиналось. И вот так пошло все, само собой, своим чередом. Воровал, у родителей воровал. Сергій був наркозалежним 15 років. Розпочав вживання страмадолу ще у 18. Потім перейшов на ін'єкційні наркотики. Та рік тому знайшов собі сили і зупинився. Зараз чоловік є консультантом реабілітаційного центру і власним прикладом допомагає тим, хто бажає позбутися залежності. Серед його підопічних – Олег. Вперше за 17 років він 6 місяців не вживає наркотики. Я в школу вже ходив, я употребляв, в інститут ходив, употребляв, женився, употребляв, дітей родилось, перестроївся, употребляв, працював, употребляв, все время, все здорово, всьому приходить кінець. Загалом у Миколаївській області на обліку в наркодиспансері перебуває 6 тисяч залежних. При цьому лікарі кажуть, що насправді таких людей набагато більше. Та додають, жителі південних регіонів більш уразливі. Южная областя, все равно порты и так далее, все равно есть своя специфика историческая и так далее, поэтому действительно, если мы берем, допустим, западными областями, там всегда было их меньше, да, если мы берем южные области, их всегда было больше, поэтому, плюс накладывается, конечно, скажем так, политическая обстановка, да, накладываются боевые действия и все остальное. Лікування наркозалежності поділяється на два етапи – медичний, тобто детоксикація і замісна терапія, та психологічний. Місяців там, от 1 до 6 реабілітація проходить в закритих условиях, тобто постійне наблюдення за реабілітантами зі сторони персоналу дозволяє, скажімо так, оказувати таке впливання, щоб вони залишалися в пространстві, де їм буде оказана допомога. Нарко- та алкозалежність виліковні, запевняють медики. Втім, аби позбутися згубної звички, потрібно перш за все бажання самої людини. Наталія Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Білий ведмідь говорить, курчата танцюють, а весна співає пісні. В Миколаївському зоопарку театралізованим шоу відкрили весняний сезон. Свято приурочили до Дня птахів. В зоопарку зустрічати весну саме у День пернатих – традиція. Для молодих відвідувачів підготували спеціальну зоологічну концертну програму. Виступи перевдягнених у звірів дитячих танцювальних колективів поєднали із конкурсами. Мені дуже подобалось. Нас сьогодні безплатно красили нам лица, випускали голубі, і дівчатки з всіх шкіл і студій виступали. Після концертної програми юні відвідувачі розійшлися по зоопарку. Кожного свої улюбленці. Фламінго, рись, леопард, пантера. В зоопарке буваю раз в 6 місяців. Дуже подобаються великі кошки, льви, тигри. І жду, коли приїде наконец-то жираф. Наша знімальна група вирішила поцікавитися, коли ж це станеться та чи приїде він взагалі. Мы ждем приезда нашего ментора, который должен приехать в апреле месяце, как он нам обещает. И от его он еще раз с нами будет осматривать эти вольеры и даст свою рекомендацию координатору. И мы по переписке это знаем, это все следим и прослеживаем, как, на каком этапе это все находится. И мы хотим, чтобы все-таки добиться того, чтобы в этом году жирафы были у нас. Як запевняє керівництво зоопарку, наразі ведеться активна робота і в напрямку придбання інших тварин для зоосаду. А саме не виключено, що до Миколаєва привезуть сніжного барса, гривастого вовка та обміняють одного старого грифа-бородача на двох молодих. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:00. Не перемикайтесь.